32-річний Олександр Сірий був родом із села Олешківці Хмельницького району. Проживав в обласному центрі, одруженим не був. Залишились батьки та дві сестри. Перші дні повномасштабного вторгнення пішов до військкомату, розповідає його мати Анна. Ходив цілий день під воєнкоматом, простояв, але, ну, да, але тоді були не взяли, бо дуже багато було людей і сказали почекати. Ну, він чекав, коли не покликали. Я кажу, сину, також почекай. Мамо, да хто ж тебе захистити, хто моїх сестер захистити? Олександра мобілізували наприкінці березня цього року, розповідає його сусідка Поліна. 27 березня пішов, бо два місяці ще навіть не пройшло, як вже не стало. Пішов у чепку, з учебки забрали. Завжди усміхненим запам'ятала чоловіка його класна керівниця Оксана Гречух. Після 9 класу він пішов зі школи. Навчався він в ПТУ, здобував професію, щоб допомагати мамі. Завжди на обличчі була усмішка, легка така, знаєте. Сьогодні новоприставлений воїн Олександр положив свою душу за своїх рідних, за нас з вами всіх, щоб ми з вами були в відносно мирному такому місці. Олександр Сірий служив в десантно-штурмових військах, загинув 16 травня 2023 року поблизу села Червонопопівка на Луганщині. Поховали його на Алеї Слави в Хмельницькому. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.